Niektórzy polscy politolodzy, politycy, dosyć szanowni ludzie. Вимишляємо лише такі перли, що ну просто ну вони мовим вже з українських жлюдл, вже українцям мовим вже як на тих теренах українських, як зараз оголошаємо українці, були поляці, то поляці були окупанці, вже ніби так українці твердзом. І зараз вони вимишляють, вже як на польських теренах, тамтешніх польських. Були, мешкали, жили українці, то і українці втеді були окупанці. Я... Хорор. Але от не так давно був на форум от цивільного Азова, і там досить такий мудрий соціолог о древніх стосунках Польщі-України розмовляв, оповідав. В турих мові ще, то історична речі, вже і в польських королівських коженях була кров Рюриковичей. І вони там, королівство було там, Волинське, до сина Даніли Галицького. Там вся та кров була помішана. І там жили як українці, так і поляці. Тільки по 20-х лет по суду над Віслом. Поляці почали випендзати українців з тих кожених своїх теренів, на яких вони мешкали, жили сетками-сетками лят. А поляці просто пішли в 20-х лятах, заїли, окупували частину Львів, там українські терени, околиці Львова, Волинь, решта, ну просто і почали українців ополячивати. І оголосили, що то вічні іскона зараз бендом і били, якби так, польські терени. То, коли Польська відшедла в 69-му року, бо мовила, що вона наймоцніший край мілітарний, але не підтвердила то. І прийшли українці і повідомили, що те терени, які були колонізовані, нащіли і випензовані стонд українці, повинні зараз як-то так поляці з тих теренів одещі. А Наїля польський жонд, офіційний польський, був вже не на тих окупованих теренах, там, де жили звикли поляці, покойові поляці, місцева людність. Тура теж тиченцями там сетками лят жила, так рівно, як і українці, на польських теренах. То тен жонд з херватошком, там вас, не вас думахана, what do you eat today? Овсянка, сер, в Англії. Щедзум, когнак, кавушик попіяєм. І ми йшом, що робиш, курди, ні, не треба відходити полякам. Ніх їх заржном там, на тих теренах. А втеді ми Сталіну повіми, що о, ми за тебе вальчили, зараз з пірами вальчим теж разом з тобом. Бачите, бандеровці, чи бандеровці вражнелі, то зостав нам тен Львів. І так щедом кавушик п'єм собі і мислимо, о, зараз виржнем поляків, але Львів застаніще в Польщі. То найголовніше завдання, на яке був здольний на тилі тен жонд лондинський. Так це були і є вилучні права. Як святий пам'ятник Лех Качинський, це не повіш його брату Ярославу, так і Ян Ольшевський. Сам і є правий же. У них єдномисленість в тим же нема єднощі без солідарності, єдномисленності тих наших країв в тій єдній справі, вольності, демократії і християнських засад. Бо ми відімо вже по єдносткам, по
єдинче, наш край то попросту послушна для олігархів. Біомаса, яка самодільна, нездольна. Не то, що там протестувач в добрым керунку. Быть розвинентими краями, нестета. І Пілсудський того не розумів, бо он так чав быть поляким, бендон з литвином, вже наплюл на те засади унії панськ хрещанських, які вальшим єдне за щебе. І пошит у 18-му року воїнам на Україну, пшечив України, заєлтом України, зачав ополячивач, окатолічивач і решта-решта. А в 39-му року часами і пілсудшиці, і антипілсудшиці цілим купом спшедали і клінкнели польське. А самі пішли до інтернування. Вальщичі ви самі там собі. То значить що? То значить то, що тен жонт лондинський, який попіяв собі там в Лондині кавушик з когнаком, то тен жонт лондинський, що ви була припровадзіч на Волинь і риєм в родзіни його привьонзач, тен жонт, где в тих бідних халупах мешкали поляці, звикли, оболотели невинні. І вокул них немці гітлеровські, збродніші на пол здічаве комуністичні хлопські батальйони, дивізія гранатова польська на услугах Гітлера. В інших місцевощах теж близько від поляків були браті українці, а зараз уповці, які бачили на поляків як на врагів, як на врага, якого треба знищити, бо той враг прийде і знищить українцю. До того, курва, допроводив той жонт лондинський не тільки, і до жонда така сама псевдонаціоналістична політика була. З іншої сторони партизанка радянська, з третьої сторони фронт надходжі. І чиї то жемі мали бути? Азовці зараз мовим, що Еріх Кох, оказуючи, був радянським шпігом і накренцав ненавість поляків проти українців і на обрут. Виходить, знов німці тут, ренці в тій крві не мочили, а переважно тим займався большевицький жонт, комуністи, з ким фані співпрацювала ще жонду лондинському, рівніж і армії краєвої, не всім відділом, дякую Богу. Він тим не займався, бо ми відомо, чим займався він по війні. Вальшу проти комуністів разом з бандеровцями. І для чого то тільки треба було? Да для того, щоб Сталін прийшов і поділив, отсепарував поляків від українців. Щоб цей біомаси послушний Латвії було маніпульовач, керовач, жондіч. Керовач, жондіч, маніпульовач послушним біомасом, народом, як польським, так і українським. І зараз ми відчуємо, як то все удає, як то все складається в тих умінтнощах того жонду. Ми відчуємо, що ні українці самі не можуть самоорганізовувати, так і рівніші поляці самі не можуть самоорганізовувати. Вибрали піс, а що зараз? Ну, побачимо. Невелика то умінтнощ вальшич і брач цицьки жить за рахунок крві українській, яка лєща на фронті і жировач том крвьом, не своєм, а том крвьом, яким жирує зараз Порошенко, тен псевдо не наш президент,
не президент українців, а президент бариг, спридавців. Його теж треба, як і жон лондинців, привезти чи десь четвертом-третьому року на Волинь і риєм до тих звиклих поляків. І зараз треба привезти дітей, родини того курди Порошенки, дітей, які учаться і живуть за рахунок скрадених коштів з кишень українців в Англії, які живуть, те діти, привезти тих дітей недалеко від лінії фронту і змусити їх там жити, мешкати разом зі звиклими людьми українцями. Тоді побачимо, як шепчутка буде тривала війна, як це тему татуші Порошенко дродзи свої діти бендом. Бо тему татушові наплюч на всіх інших дітей українців, опроч своїх. Поїнемо не вим, як розшигнути то паскудство, яке триває зараз в Україні, то та корупція і та здрада. Так що війні тут всі. Всі ми, слов'яне, християни, вже допроводзами самі себе до такого ідіотизму. Вже, ну, поляці загарнили 18 року України, прикатолічували, ополячували, а потім, ну, Україна в сенсі теренів, на яких жили віками-віками, сетками-сетками українці, рівніш разом з поляками, бо там були спільні, як вольне місто Гданськ, так і вольне Креси, українсько-польське, і їх нікому, опроч поляків і українців, віддавати не треба, нігде. Тільки одійдемо українці і поляці, там встомпимо рушіни, ну, круці, кремльовці, там встомпимо і бендом жондіч, бо вони бендом буферовим стрефом бандьорським між Польською і Україною. Ну і в 1939 році поляці загарнєнти те терени і самі не оборонили, і віддали комуністам. Такі-то справи. І самі не оборонили, і не дали руху опору українському в 30-х літах повстач. То Бандери заарештували за атентат над збродняжем піратським, то Єшицу, всіх прислідували, а потім ми самі пішли до інтернування. О, курди!